Звиклися з думкою, що нас підтримує весь цивілізований світ, і ніби це нам дуже приємно, але виявляється, не все так однозначно, як люблять казати на російському телебаченні. Недавно я прочитав дуже цікавий пост у Фейсбуці моєї знайомої політичної аналітикині від фонду «Демократичні ініціативи» Марії Золкіної про те, як вона включалася на індійське телебачення, в ефір індійського телебачення з поясненнями того, що відбувається в Україні. І це було дуже несподівано. Пані Марія регулярно включається в різні ефіри по світу, пояснюючи українську позицію. Але от індійський її досвід був надзвичайно цікавим і особливим, через що я хочу зараз з нею про нього поговорити. Марія Золкіна з нами на зв'язку. Вітаю, Марія. Добрий день. Так, скажіть, будь ласка, я з вашого допису зрозумів, що у індійців зовсім не таке уявлення про українсько-російську війну, як ми собі його тут малюємо, і ця загальна світова підтримка. В чому там особливість? Ну, особливість в тому, що там російський наратив представлений дуже активно. Тобто я не можу сказати, що це повністю аналог російського бачення і російської пропаганди. Ні. Але російські позиції і російських меседжів там приблизно відсотків 50 з усього, що говориться. Дуже антиамериканські меседжі про те, що Америка тут, мовляв, використовує Україну як розмінну монету. Ну, наприклад, щоб просто уявити, оце засідання Ради безпеки ООН, де Росія, яке ініціювала Росія, і де вона звинувачувала Америку і Україну в тому, що начебто ми тут готували на українській території якісь біолабораторії, і готували біологічну зброю. З усього цього Радбезу для початку головної вечірньої передачі на відповідному тому індійському телеканалі вони повністю від першого до останнього слова показали позицію російського посла при ООН. З усіма цими звинуваченнями і нікого більше не показали. Тобто на повному серйозі представили так, що от російські звинувачення, жодних контраргументів. Другий момент, що мене дуже вразило і що відрізнялося від деяких російських наративів, ну, це таке свіже було, скажімо так, це звинувачення України в тому, що вона може стати розсадником, практично цитую, тероризму в Європі через запрошення іноземців воювати на боці України. При цьому їх називали в ефірі наших учасників інтернаціонального легіону, та іноземців, які згідно з українським законодавством повністю офіційно приєднуються зараз до ЗСУ. Їх називали в ефірі виключно найманцями. А те, що Росія зараз збирає в Африці, в Сирії і в інших гарячих точках нинішніх чи колишніх, збирає так само якихось іноземців, але вона їх реально як найманців збирає. Це виправдовувалося під соусом, що, мовляв, Україна ж це почала, і Україна це має, але зупинити. Але головний наратив, який мені дуже некомфортний там в цій аудиторії, хоча я розумію, що з цією аудиторією теж треба далі працювати, бо Індія нам потрібна в Організації Об'єднаних Націй, їхній голос для нас важливий. Це те, що Україну начебто розуміють як жертву, що так вона стала жертвою агресії, є і російське вторгнення. Але треба конче зупинити війну, і для цього у них є тільки один рецепт. Це, щоб Україна погодилась на все, що від нас вимагає Росія. І це, звичайно, абсолютно такий проросійський наратив, що незалежно від того, хто тут винний, хто тут агресор, хто тут жертва, треба зупинити війну, і чомусь претензій жодної не було до Російської Федерації, але навпаки вони всі до України. При цьому для цього це була передача, яка, ну це дуже смішно, це насправді треба показувати замість політичної сатири в Україні, перекладом на українську мову, бо це все англійською була. Передача називається «Дебати». При цьому ведучий кричить голосніше за будь-якого зі спікерів, обзиваючи там наших бійців найманцями, говорячи, що ми тут маємо погодитись на все про все. В ефірі 8 спікерів, ну розумієте, що за годину 8 спікерів не можуть адекватно між собою вести бесіду, тим паче в Зумі, то всі будуть однозначно якось, ну, щось там своє говорити і не будуть між собою сперечатися, як мають це робити аналітики. Із цих 8 спікерів баланс був такий, 50 на 50. 4 людини були
скажу так, не про українською, але з позицією згідно міжнародного права. Я, ще одна журналістка з Києва, польський аналітик і ще один американський аналітик. І четверо людей – це російський якийсь там політолог. Далі, це був американець, який звинувачував Америку в усьому на світі. Якийсь бельгієць, який теж казав, що Україні треба терміново погодитись на нейтралітет, позаблоковість і так далі, інакше терористи з України будуть плисти по всіх країнах Європейського Союзу. І четвертий – це був якийсь індійський там запрошений гість, який, відповідно, притримався такої позиції, як Марія, ведучий. Як людина, яка веде політичне ток-шоу на каналі ICTV і дивиться за тим, які політичні ток-шоу є на українських телеканалах інших, я скажу, що у нас теж такі бувають політичні ток-шоу. Тому це не специфічно індійський винахід. Але я уявляю, яких нервів вам коштувало витримати всю цю годину. Але треба сказати, що вони, я маю на увазі редактори, вони продовжують запрошувати українських аналітиків. І як би нам некомфортно не було, бо чесно, я потім включила запис цієї передачі, і мені кров вдарила в голову, перепрошую, кажу, як є. Це вже після всього, коли я просто намагалася повтор подивитися для себе. Але я знаю, що багато моїх колег зараз працюють з індійськими телеканалами, користуючись тією самою мотивацією, що і я. Ну, це важливо, так. Тобто витримка. Я ще хотів коротко, щоб не перебрати час, але встигнути поцікавитися вашою фаховою позицією як аналітикині з приводу статті, от зараз всі цитують статтю Френсіса Фукуями, такого відомого сучасного політичного мислителя, про українсько-російську війну, і там є пасаж про те, що зміни в країнах накопичуються поступово, але потім в якийсь момент вони різко проявляються, і все тоді якось кардинально перетворюється на щось інше. Як ви вважаєте стосовно Росії? Працює ця теза? Оці зміни накопичувалися? Як швидко може путінський режим катастрофічно завалитися? Чи поки що його запасу міцності забагато для наших позитивних сподівань? Ну, я скажу, що це прямо залежатиме від ефективності дій української армії в україно-російській війні. Тому що сьогодні я не бачу внутрішнього потенціалу в Росії для якихось внутрішніх змін. Ну, коли ми уявляємо собі потенціал до радикальних змін, це обов'язково передбачає суспільне незадоволення тими реаліями, в яких опинилася країна. В Росії сьогодні навіть ті невелика частина людей, які реально не задоволені путінським режимом, вони не є фактором впливу, вони непомітні, і вони скоріше втечуть зараз з Росії, щоб не жити під санкціями в варіанті СРСР 80-х років, а виїхати хоча б у Вірменію, Грузію, Туреччину чи ще якусь іншу більш-менш прийнятну для них країну, бо в Європейському Союзі їм більше не раді. Тому я вважаю, що Російська Федерація однозначно програє цю війну і перестане бути тією державою, до якої всі звикли за останні, як мінімум, 20 років правління Путіна. Цілком ймовірно, що там почнуться відцитрові тенденції. Тому що коли слабне репресивна машина, централізована, то тоді однозначно, ну це історія політична, зокрема історія 20-го століття, однозначно з'являються якісь центри впливу, які давно хотіли перетворитися, наприклад, на незалежні держави. І таких центрів потенційних в Російській Федерації, яка не є федерацією за змістом, насправді, достатньо. Але як швидко це станеться, ну я би не робила прогнозів, що Росія почне розвалюватися вже завтра або через місяць після того, як українська армія, наприклад, піде в контрнаступ. Зараз, я думаю, що вся російська система, я маю на увазі і державу, і суспільство, навпаки, закриється, максимально закупориться сама в собі. Люди звинувачуватимуть в першу чергу в короткостроковій перспективі не путінський режим, а Захід і всіх інших, та, хто запроваджував санкції і обмеження щодо Росії, у тому, що начебто людей несправедливо утискають в Росії, і вони не винні, начебто. Тобто відбуватиметься така реакція озлоблення і такого агресивного єднання, скажімо так.
Да? Неважливо, за Путіна чи проти Путіна, але будуть звинувачувати зовнішніх суб'єктів. А тоді, через декілька років, коли Україна однозначно вже буде країною-переможцем в цій війні і відновить свою територіальну цілісність, відновить спокій на своїй території, а тільки тоді, через кілька років після того, в Росії внаслідок поразки, я теж вірю, що підуть внутрішні розкольні процеси. Звучить цілком реалістично. Дякую, Марія, за ваше долучення до нашого ефіру і такий фаховий коментар. Марія Золкіна, аналітикиня фонду «Демократичні ініціативи», брала участь у телемарафоні.